Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко. Олена Володимирівна, вітаю вас. Доброго дня. І вже майже тиждень зняти деякі обмеження, карантинні обмеження. Як це вплинуло на роботу, ну, по-перше, амбулаторій, так, амбулаторій сімейних лікарів? Як вони зараз працюють і у якому режимі? Наші лікарі працюють в звичайному для нас режимі, тобто ми знаходимося на своєму робочому місці. В будь-якому разі кожен пацієнт має право зателефонувати своєму лікарю і скоординувати їх дії. Якщо є необхідність, щоб пацієнт був оглянутий в амбулаторії, його буде запрошено на певну годину для того, щоб не було скупчення пацієнтів в амбулаторіях. Бо електронні черги зараз не працюють, тобто це робиться в телефонному режимі безпосередньо. І електронна черга працює, але ми дуже прохаємо кожного пацієнта, перш ніж приходити в амбулаторію, зателефонувати для того, щоб скоординувати час і мету свого визиту. Це вдається практично? Бо я знаю, що особливо літня категорія пацієнтів, вони дуже не полюбляють ось ці електронні черги, ось ці дзвінки і так далі. Вони люблять прийти та посидіти в черзі. Я дуже дякую нашим пацієнтам, тому що вони прислухаються до нас, і останнім часом вони вже самостійно не приходять до амбулаторій. І якщо пацієнт не може записатися в електронну чергу, то він перше, ніж йти до амбулаторії, телефонує. І зараз кількість телефонних дзвінків значно збільшилась. І зараз кількість пацієнтів, які перед тим, як іти в амбулаторію, телефонують. І це нас дуже радує. Але амбулаторії дійсно працюють, тобто можна прийти. Це первинна допомога. А що стосується другої ланки, до якої спрямовує саме сімейний лікар? Як фахівці, вузькі фахівці працюють зараз? Чи ведуть вони прийом? Знову ж таки, як записуватися до черги? Як це зараз відбувається? Все ж таки, ми продовжуємо казати нашим пацієнтам, якщо є якась запланована планова консультація, то треба її узгодити. В першу чергу з сімейним лікарем, і далі сімейний лікар узгоджує цю необхідність цієї консультації з вузьким спеціалістом. В наших поліклініках також працює реєстратура, де можна запитати, який врач працює, в який час він працює, як можна до нього записатися. Вони вже зараз працюють, так? Працює, може не в повному обсязі, може це не так, як було колись, але всі працюють, і ми намагаємося не залишити наших пацієнтів, перш за все, без нашої уваги і, звичайно, без медичної допомоги. Кожний, хто потребує медичної допомоги, має її отримати. І зараз дуже важливо, щоб планова консультація не стала в короткий термін ургентною ситуацією, коли ми маємо спасати життя нашого пацієнта. І ми намагаємося все робити для того, щоб цього не було. А що, якщо людина потребує стаціонарної медичної допомоги, тобто ось це спрямування в стаціонар, якщо це не ургентна ситуація, але все ж таки, люди не перестають хворіти. Як зараз це відбувається, тобто що має відбутися, щоб людина попала до лікарні? Зараз по останньому наказу МОЗ всі госпіталізації відбуваються, планові госпіталізації відбуваються тільки після тестування на наявність ковіду. І для того, щоб це зробити, в першу чергу ще раз наголошую, повторюю, що треба звернутися до свого сімейного лікаря. Тобто саме сімейний лікар забезпечує це тестування? Сімейний лікар визначає, чи потрібна стаціонарна допомога даному хворому. Чи це планова госпіталізація, чи це буде ургентна, тобто невідкладна госпіталізація, і тут не треба чекати. І сімейний лікар вже скеровує, до якого стаціонару краще звертатися, тому що стаціонари теж працюють не зовсім в штатному режимі зараз. Тобто
є, які працюють ургентно, а є, які працюють на плановій госпіталізації, але тільки при попередньому тестуванні. Так. А щодо тестування, тобто якщо є така потреба, так, тобто якщо в людини є показання для того, щоб бути госпіталізованим, він має пройти цей тест, і цей тест буде безкоштовним. Як це відбувається? Ця мобільна група приїжджає на дом? Сімейний лікар викликає мобільну бригаду, і мобільна бригада набирає зразки для проведення ПЛР-тестування. Це для пацієнта безкоштовно на сьогоднішній день. Але якщо це за напрямком сімейного лікаря? Якщо є покази для проведення тестування, наприклад, це захворювання або це контакти, нам треба підтвердити або спростувати наявність захворювання у даного пацієнта, або це направлення на планову госпіталізацію, то на сьогоднішній день в нашому місці це проводиться безкоштовно мобільною бригадою невідкладної медичної допомоги. Ну, зрозуміло, бо є деякі компанії пропонують це тестування, але вони не дешеві. І зрозуміло, що якщо ми бажаємо зекономити, то треба все ж таки звертатися саме до вас. Ну, отже, все ж таки, от як на ваш погляд, зараз ось ця планова допомога, так, та яка не ургентна. Яким чином, тобто все ж таки люди зараз намагаються якось почекати, коли стабілізується ситуація, чи все ж таки звертаються і можна щось робити? Звичайно, зараз люди звертаються до наших лікарів, вони телефонують в наші амбулаторії. І я ще раз повторюю, що кожному пацієнту, якому потрібна медична допомога, вона має надатися. Ну, тобто, якщо щось болить, не треба чекати, коли пройде карантин, коронавірус, бо ми знаємо, коли це завершиться. Будь-які симптоми, які турбують пацієнта, не треба залишати їх без уваги. Треба звернутися до свого сімейного лікаря, перш за все це за телефоном, і далі вирішити з сімейним лікарем, як буде проведено нагляд огляд цього пацієнта. Ну, що стосується праці ось цієї другої ланки та лікарень, зараз є деякі складнощі, все ж таки, щоб попасти на консультацію фахівця чи до стаціонару? Ну, наскільки мені відомо, таких складнощів не повинно бути. Тобто пацієнт звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар виписує електронне направлення або роздруковує його, і з цим направленням пацієнт іде до вузького спеціаліста. Не має бути ніяких... Головне, щоб вони працювали, дійсно, бо деякі фахівці не працюють, чи обмежений час прийому, дуже обмежений, але все ж таки... Працюють. Працюють, так. Тобто треба чекати. Що стосується ось цих зняття обмежень? Тобто ми розуміємо, що деякі обмеження зняти, але все ж таки карантин триває, так? Тобто ми все ж таки працюємо в карантинному режимі. Що це означає саме для вас, для медиків? Послаблено карантинні заходи, але, на жаль, не поборено ще коронавірусною інфекцією. Тобто за календарем вона не зникає? За календарем вона не зникає, і, на жаль, ми кожного дня бачимо статистику і кожного дня ми бачимо приріст хворих на цю інфекцію. І ми дуже сподіваємось, що в нашій країні, в нашому місті не буде такого спалаху, як він був в деяких країнах Європи, США, тим паче в Китаї. Але все ж таки зараз дуже важливо придержуватись елементарних правил. Перше – це соціальна дистанція. Ми маємо запам'ятати, що ми не повинні наближатися без необхідності до іншої людини ближче, ніж за 1,5 метри. Ми маємо постійно оброблювати наші руки, вони мають бути чистими. Якщо немає можливості помити, звичайно,
звичайною водою з милом, то ми маємо носити з собою антисептики і регулярно обробляти наші руки. Але все ж таки, мені здається, миття з милом – це найкращий засіб для того, щоб дотримувати. Це дуже, це дієвий, це ефективний, це дієвий засіб, і треба, звичайно, їм користуватися. Але якщо немає такої, але коли немає такої змоги, то є антисептики, якими треба користуватися, наприклад, це на вулиці або десь в іншому місці. Все ж таки, без особої необхідності не треба бувати в тих містах, де багато інших людей. Якщо є можливість не користуватися громадським транспортом, дуже велике прохання не користуватися. Звичайно, свіже повітря, воно необхідно кожному з нас, але соціальна дистанція – це те, що зараз просто необхідно. Що стосується, ну, я знаю, що в вашій практиці є хворі на коронавірус. Як протікає взагалі зараз, ну, ось, як можна спостерігати, які симптоми, чи вони дійсно такі різноманітні, чи є люди, які безсимптомно взагалі переносять? От, що зараз в практиці можна вже казати? Коли ми зараз проводимо порівняння між тим, як хворіють пацієнти у нас, і як це було в інших країнах, ми можемо сказати, що в більшості або в порівнянні з іншими країнами зараз у нас немає таких важких пацієнтів. Тобто пацієнти, вони або легкого ступеню тяжкості, у більшості взагалі немає ніяких симптомів. Тобто, але це такий хибний спокій, бо ми розуміємо, що все ж таки… Так, але є пацієнти, які, стан яких важкий, але їх не так багато в нашому місті. Отже, давайте нагадаємо все ж таки, за якими симптомами можна, з якими симптомами можна звернутися до сімейного лікаря, щоб дійсно це було приводом для тестування на коронавірус, ну і далі, що вирішується зараз, ну, по сьогоденним протоколам? Привідом для тестування є, перш за все, контакт пацієнта з хворою людиною або наявність у пацієнта симптомів гострої респіраторної інфекції. Це може бути підвищена температура тіла, це може бути кашель. Деякі пацієнти скаржаться на диспептичні прояви, да, розстройства кишківника, з боку желудочного кишкового тракту. Так, можуть бути такі симптоми. Деякі пацієнти скаржаться на несприяння запаху або вкусу. Тобто такі симптоми теж є. Але в більшості це симптоми гострої респіраторної інфекції. І навіть якщо це не пневмонія, це привід для того, щоб викликати… Я ще раз наголошую на тому, будь-який симптом, це може бути і гострої респіраторної інфекції, і з боку желудочно-кишкового тракту. Це привід для того, щоб звернутися до свого сімейного лікаря. І далі не треба залишати будь-який симптом без вашої уваги. Так, і лікар вирішує… І тим паче лікуватися самостійно. Звертайтеся до лікарів, і лікарі вам допоможуть. Лікар вирішує питання щодо доречності тестування, я так розумію? Все, лікар визначає алгоритм ведення цього пацієнта. Якщо його стан здоров'я легкого або середнього ступеню тяжкості, звичайно, ми викликаємо мобільну бригаду для проведення забору аналізів, для тестування. Якщо стан пацієнта наближається до важкого і є покази для госпіталізації, то такого пацієнта госпіталізують в стаціонари і там проводять тестування. Ну, тобто це зазвичай симптоми пневмонії, так я розумію? Чи симптомів пневмонії. Банальна слабкість, підвищення температури, воно також можуть бути симптомом пневмонії. І дуже часто ми зараз чуємо, що пневмонія протікає безсимптомно. Тому, якщо є така необхідність, або якщо є якісь сумніви до стану свого здоров'я,
телефонуйте своєму сімейному лікарю. Але не йдите, не треба йти, треба зателефонувати для того, щоб не залишитись без медичної допомоги. Ну, отже, дякую і надалі будемо дивитися, як буде розвиватися ця ситуація. Поки що це доволі спокійно, але все ж таки це не знімає з нас обов'язків дотримуватися усіх умов карантину. Дякую, що прийшли до нас. Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко.